Жителька Миколаєва Вероніка Гнатюк 3 роки на волонтерських засадах допомагає ветеранам. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили завершилася перша хвиля набору на 1, 2 та 3 курси. За якою формою навчатимуться студенти та яка спеціальність у лідерах – дивіться у випуску. Сьогодні до Вероніки Гнатюк прийшла Людмила Резниченко. Її чоловік загинув на війні 8 березня 2022 року. Вероніка Гнатюк допомогла жінці отримати статус члена сім'ї загиблого захисника України. Тіло, на жаль, його не доставили ще в Україну. Воно залишилось на підконтрольній території, тому що був щільний обстріл тоді був і просто не змогли евакуювати хлопців, які тоді загинули під час бою. І це трішки ускладнило процес збору і проходження цих всіх необхідних дій для того, щоб отримати статус. На сьогоднішній день я можу сказати, що ми добилися успіху, тобто дружина вже отримала статус в соціальному захисті населення, вона показала мені сьогодні документ. Вероніка Гнатюк працює у Миколаївському міському центрі підтримки ветеранів війни з 2020 року. Говорить, її основні посадові обов'язки – працевлаштування і пристосування ветеранів до цивільного життя. Паралельно на волонтерських засадах жінка допомагає ветеранам та їх родинам вирішувати соціальні, медичні та юридичні проблеми. Але паралельно я допомагала ветеранам, членам сімей родин загиблих, членам сімей ветеранів займатися оформленням довідок, отриманням пільг, тобто розказувала, пояснювала алгоритм. Дуже швидко відбувалися події, хлопці гинули і довелося просто допомагати за покликом серця. У серпні 2023 року Вероніка Гнатюк пішла на 3-тижневі курси у новому проєкті «Інститут помічника ветерана». Отримала сертифікат фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ми розуміємо, що, на жаль, склалась така реальна ситуація, що ветерани не дуже довірливо ставляться до посадовців, до всіх оцих новшеств, бо багато ми розказуємо, по факту, коли вони приходять за якоюсь допомогою або за отриманням те, що їм гарантує держава, то чують багато відмов, багато якихось таких фраз, там, ми тебе туди не посилали, або там, зайди завтра, бо в мене там обід, і він вже не приходить наступного разу. То в навчанні були оці всі такі, знаєте, життєві аспекти, ми їх проговорювали. Комунікація помічника ветерана з ветераном побудована за принципом «рівний рівному», каже Вероніка Гнатюк. Ми на заняттях намагалися проговорити цю дорожню карту, поки в нас її ще немає в повному обсязі, але з тими, хто вже приходив, проговорити дорожню карту, щоб вони розуміли, що є помічники і ветерани, які супроводжують ветерана, і що ми перші будемо телефонувати їм, а вже потім після нашого дзвінка комунікації буде приходити до них ветеран. І вони мають його гідно обслуговувати, з повагою, з усвідомленням того, що завдяки йому ми маємо змогу працювати і жити в місті Миколаєві. Чоловік Вероніки Дмитро з першого дня повномасштабного вторгнення Росії пішов у військо. Служив у 36-й окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. У березні 2022 року чоловіка поранили. Від наслідків ветеран досі перебуває на реабілітації. Вероніка Гнатюк розповідає, Дмитро завжди підтримував її бажання допомагати військовим та їх родинам. Мій чоловік дуже пишається тим, чим я займаюся, тому що він, я йому кажу, що тобі пощастило як нікому, в тебе з першого дня війни є особистий помічник ветерана. І завдяки моїй підтримці чоловік знав, що його головне завдання – пройти реабілітацію, лікування і повернутися до нормального, звичного життя. А все інше – це моя задача. Володимир Степанов, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв. Сергій Линик вступив до лав Збройних сил України у 2019-му. Бути військовим – його мрія, розповідає дружина морпіха Дарія. Останнє він був вдома у 2021 році. Це ми востаннє бачилися. І зв'язок у нас останній був 25 березня, о 10 годині вечора. Він мені подзвонив, сказав, що у нас немає нічого, і я не знаю, чи я виживу, але я зроблю все можливе для того, щоб приїхати додому. І пообіцяв, що коли він приїде, в нас буде маленька донечка. 4 квітня 2022 року Сергій разом із іншими військовослужбовцями 501-го окремого батальйону морської піхоти, які тримали оборону Маріуполя на заводі Ілліча, потрапив до російського полону. В соцмережах я побачила, що його захопили. А потім 9 квітня
9 травня, вибачаюсь, подзвонив побратим, якого обміняли, і підтвердив, що мій чоловік дійсно знаходиться в полоні в Російській Федерації. І не було ніякої інформації взагалі. Потім я почала шукати по російських сайтах фото. Знайшла перше фото, там, де він вже змучений був. І ось останнє фото, це було на Новий рік. Я побачила фото, але він вже не той, який він був. Він змучений, видно, що дуже сильно втомився. Від початку повномасштабного вторгнення Дар'я перебувала у Польщі. Розповідає, дізнавшись, що чоловік у полоні, почала діяти за всіма процедурами. А згодом намагалась надати розголосу, аби привернути увагу. Всі допомагають, як тільки можуть, але треба чекати. Сказали, чекайте, він вноситься в списки на обмін. І це дійсно так. Єдине, що його підтвердили в Червоний Хрест 16 травня. Я написала йому лист. І Червоний Хрест відвідав його там, де він знаходиться, і він передав мені слова, що я тебе дуже кохаю, я скоро буду вдома. Найтяжче в очікуванні – не знаходити чоловіка в списках на обмін полонених, говорить Дар'я. Кожен з них – це герой, яких треба повертати додому. Але, на жаль, що вже 17 місяців, ми не знаємо, що з нашими чоловіками. Я живу від обміну до обміну. І коли я не бачу його в списках, що його обміняли, це дуже тяжко. Вже хочеться побачити його, почути, кохана, мене обміняли. Хочеться, щоб він вже приїхав додому. Це наш перший Новий рік, і поки, на жаль, більше ми не святкували Нового року разом. Разом Дар'я та Сергій 5 років, два з яких офіційно одружені. Він в мене веселий, дуже сильно. Він любить пошуткувати, якісь приколи зробити. Він дуже строгий інколи. Він той, з яким можна йти до кінця. От спочатку і тільки до кінця. Для мене він цілий світ. Тяжко. Тяжко. Я йому пишу кожен день у месенджер. З 26 березня, коли він мені пообіцяв, що він мені перетелефонує, я почала йому писати по 10 відео на день. Я йому розповідаю, що я роблю. Що я, які заяви пишу, де я їздю. Абсолютно все йому розповідаю, і так стає легше. Дар'я говорить, сподівається на те, що морпіхів будуть міняти більше, і вірить в те, що Сергій незабаром повернеться додому. Тоді втілять мрію, вінчатимуться у Львові. Я йому скажу, що його дуже сильно кохаю. І спитаю, де він знаходиться, я буду їхати до нього першим, чим тільки попало, щоб тільки побачити його, обійняти, поцілувати. І все, просто не відпускати. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Цього року посіяв соняшник на 100 гектарах. Планує сіяти у зимі пшеницю та ячмінь. Фермер Віталій Маринченко з села Біла Криниця Миколаївського району розповів кореспондентам Суспільного про те, як постраждали від бойових дій його господарство і село, та про плани. До повномасштабної війни, каже Віталій, у нього було троє офіційно зареєстрованих працівників. Зараз допомагають друзі та односельці. Один з них – Іван Сосунович. Він розповідає, як воно – працювати на полях, що не розміновані. Є такі поля, що їх, як будто хтось взяв, перекопав його повністю. Яма на ямі. Ракета на ракеті, яма на ямі. Об'їжджаємо його, обпахується, обдісковується. Ну, сіємо потрошки. Ну, звісно, є такі поля там до цього, що ми відказалися їхати туди, побоялися. Люди воно до сих пор підриваються на цих полях. У Віталія Маринченка в обробітку 550 гектарів ріллі. До повномасштабного російського вторгнення вирощував пшеницю, ячмінь і соняшник. Говорить, 24 лютого 2022 року бачив ракети, що летіли на Херсон та Миколаїв. За кілька днів російські солдати окупалися біля села, а у березні почали заходити у село перевіряти документи. 25 березня вивіз сім'ю на захід України. Має дві дочки. То я в машину і виїхав. Виїхав, мав виїжджати на якісь 3-4 дні, ну затримався ще на пару днів. І вже потім мені позвонили, сказали, що можеш не їхати. Якщо хочеш в підвалі сидіти, то приїжджай. Повернувся до Білої Криниці у жовтні та побачив результати бойових дій. У селі, каже Віталій, не залишилося жодного цілого будинку. В його господарстві теж майже нічого не вціліло. Техніку розбили. Склад розбили, все розбили. Ціло нічого. Один
чотирьох одиниць тракторів залишився тільки один. Воно 70 тонн зерна лежить. Гнило. 28 соняшника воно згоріло там в складі. Це ж малися весною податки ПДФО платиться мало. Це ж зерно лежало на податки. Тепер чим платити? Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Першокурсники спеціальності журналістика Анатолій та Софія обрали для себе офлайн-навчання. Тут є спілкування, спілкування саме. Онлайн мені не подобається, тому що немає колективу ніякого, і це не таке навчання, як очне. Наскільки багато треба вивчити, наскільки багато тонкощів треба знати. Саме для себе я обрала офлайн, тому що тут і спілкування є. Викладачка фізики Ольга Яремчук говорить, дітям та викладачам не вистачає живого спілкування. Особливо це стосується, якщо йдеться про точні науки. Наприклад, з мого предмету виконувати лабораторні роботи, особливо для спеціальності медицина, терапія та реабілітація та комп'ютерні галузі, дуже важливо це робити в аудиторіях, де діти можуть опрацювати, набути навички, опрацювати певні, відпрацювати на приладах, да, на певних симуляторах, мати контакт з викладачем. Я думаю, що першокурсникам найважче зараз в цій ситуації, тому що декілька років онлайн-навчання в школі під час пандемії, потім рік війни, і вони закінчували свій навчальний рік ось так, розумієте? Тому першокурсникам найважче. На момент зйомки в Миколаєві лунала сирена. Студенти покинули аудиторію і спустились в укриття. Після відбою тривоги заняття продовжили. Паніки взагалі не було, ми просто спустилися в підвал і там працювали вже. Студенти, які навчаються в онлайн-форматі, працюють в системі Moodle. У системі кожного семестру відповідні курси створюються, студенти і викладачі співпрацюють, здають завдання, отримують оцінки. А також на системі завжди викладається розклад, відповідні графіки. Якщо згідно розкладу занять є відповідні курси, вони всі створені в Moodle, на кожному курсі є відповідне посилання. Якщо як онлайн, якщо якась онлайн-пара, то відповідне посилання завжди є. Кількість абітурієнтів у 2023 році збільшилась. Точної цифри поки немає, адже триває друга та третя хвиля вступу до вишу. І кількість абітурієнтів збільшиться, говорить перший проректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Юрій Котляр. Якщо загалом у минулому році ми набрали трохи більше 700 абітурієнтів, уже студентів, то зараз їх кількість вже більше 1100. Збільшилася і кількість бакалаврів, і кількість магістрів. І це носить лише позитивний характер. Серед спеціальностей лідирує психологія, говорить Юрій Котляр. Зрозуміло, що є і іноземна філологія, яка майже завжди користується значним попитом, і непоганий також набір на фізкультуру і спорт, непоганий набір на ту ж журналістику, на міжнародні відносини. Тобто є спеціальності, які тримають певну планку, але такий великий приріст, ми можемо сказати, це спеціальності, пов'язані з правом, і з комп'ютерними, і, звичайно, з психологією. 7 вересня завершується подача документів на вступ до 5 курсу. Друга хвиля вступу розпочнеться 9 жовтня, третя – 9 листопада, говорить Юрій Котляр. Ніна Булах, Юля Філімон, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.